Донька Марія радо зустрічає гостей з телебачення. Одразу веде до своєї кімнати та допитливо роздивляється відеоапаратуру. Особливо дівчинку зацікавив мікрофон. Сяди біля тебе і буду з тобою говорити. Буде журналістка. Нині Марія життєрадісна та активна, однак ще кілька днів тому дівчинка лежала в дитячій реанімації. У дитини від цього важкого стану ще піднявся передачу ацетон. Розумієте, пішло дуже жахливе зневоднення. Дитина навіть не могла води пити. Це дуже важко було. Це відео батьки Марійки записали того дня, коли дитині стало погано. Ярослав переконаний на всі 100, що дитина захворіла саме через воду. Почалося з того, що ми прийшли додому з вулиці, дитина почистила просто зуби перед сном, і через хвилин 10 почалася ужасна рвота. Тобто рвота, понос, і дитина просто вяла на глазах була. В Ужгород ми вже їхали в тому стані, що дитина була, я не знаю, чи вона просто заснула, чи була без свідомості. Зараз почалися масові отруєння, тобто у кожній сім'ї в місті Чоп по двоє-троє захворівших. Тому, в тому числі і тварини, які вживали воду, яка тече у нас з водопроводу. Ситуація з водою у Чопі залишає бажати кращого вже багато років. Жителі прикордонного містечка розповідають, з крану час від часу тече іржава вода. Деколи чисто, деколи грязно. Зварюємо 4-5 разів, переварюємо, осаджуємо і потім спробуємо піти. Спочатку даю кошки, кошка не нормальна, значить потім я п'ю. Питання у тому, що на території міста нема комунального водозабору. Аж два осюди постачають представники «Укрзалізниці». Вони ж приймають оплату і, власне, мали б слідкувати за якістю води, кажуть у мерії. Однак зустріли нас у місцевому відділенні водоканалу непривітно. Мовляв, моя хата з краю. Питаємо у самих працівниць, які ж ваші обов'язки. Та контролюють, вочевидь, безперебійну оплату від користувачів. Однак пан Ярослав каже, за квитанції намагається розраховуватись справно. Та от хто заплатить йому за витрачені нерви та лікування дитини? Відразу після того, як дівчинці стало погано, батьки відправили воду на дослідження. Результати перевірки жителів ЧОПу приголомшили. В аналізі було вказано, що потік свіжих фекальних мас йде в водопровідну воду. Також знайдено палички кишкові трьох видів, також знайдено сліди ртуті та мещеку. У мерії, у свою чергу, кажуть, також неодноразово отримували листи від Центру здоров'я з проханням звернути увагу на якість води. Та, на жаль, вплинути на «Укрзалізницю» не можуть, тому будують власний водозабір. Інформую вас про результати засліджень питної води. Ну, коротше, тут перечисляються всі недоліки і так далі, і так далі, і так далі. То факт. Розумієте? А чому вам шлють? Цікаве питання. Представники ПАТ «Укрзалізниці», власником якої і являється водозабору, в принципі, нічого не роблять для того, щоб покращити воду, покращити водопостачання. Все зробити для того, щоб ліквідувати прориви постійні, утечки так звані. Очільник ЧОПа запевняє, вже до кінця року мають намір забезпечити громадян у першу чергу якісною водою, а наразі розводить руками та звертається до жителів ЧОПа. Шановні мешканці міста ЧОП, звертаюся до вас ще раз, будь ласка, не пийте цю воду.